Окупанти взялися будувати залізницю з Ростова на Дону до Криму. Підготовчі роботи вже стартували з боку Донецька. Про це повідомляють пропагандистські російські ЗМІ. Полотно загарбники хочуть прокласти до півострова через Бердянський Маріуполь. Так, за словами самих окупантів, вони вирішать завдання військових, навіть якщо це буде одна залізнична гілка без електричної тяги, нехай навіть тепловозна. З нами на прямому зв'язку Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку. Пане Петре, ну от, власне, як я сказав, зараз є в планах окупантів побудувати цю залізничну колію з Ростова на Дону до Криму. Ви в своєму телеграм-каналі навіть постили відео, де ведуться вже такі от підготовчі роботи. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Мова йдеться в першу чергу про те, що вони дійсно бажають побудувати і поєднати в єдине кольце, фактично, все узбережжя Азовського моря. Ця гілка має пройти, починатися в Ростові-на-Дону, потім йти через Маріуполь, потім через Бердянськ, потім через Мелітопольський район і замикатися безпосередньо в Криму. В такий спосіб вони фактично з урахуванням Кримського моста роблять коло навколо Азовського моря, узбережжя. Однак ми на сьогоднішній день про це взагалі зарано казати, тому що ще тривають лише підготовчі роботи. Вони готують земельні ділянки, вони готують, розроблюють їх для того, щоб починати лише будівництво. І, можливо, вони почнеться наступного року. Тому саме от озвучені плани і озвучена карта безпосередньо окупантами, ну, це про це казати ще зарано. Інша ситуація, що вони дійсно будують гілку інакшу. Її не можна сказати, що вони її будують, тому що через значною мірою вони просто поновлюють колись існуючу гілку, яка єднала Маріуполь, зокрема, з території Російської Федерації. І це трохи північніше від Маріуполя, в районі селища Гранітного. І ось там вони закінчують вже будівництво залізничного мосту через річку Кальміус. І там через один з кар'єрів намагаються врізатись в гілку Маріуполь-Волновах. І там дійсно це загрозлива ситуація для нас, зокрема, тому що за умови тих погодних умов, які стають, за умови тих, яких сил вони кинули на це, цілком можливо, що наприкінці листопада ми вже побачимо, або на початку грудня, ми побачимо вже перші тепловози, які зможуть проїхати з Ростова і до Волновахи або до Маріуполя. Пане Петре, а розкажіть, будь ласка, а що відбувається в самому Маріуполі зараз? Ну, Маріуполь в першу чергу готується до зими, наскільки це можливо, тому що опалення немає в більшості, власне, будинків. Приблизно 30% будинків взагалі не отримують опалення цього року. Приблизно 40% – це велике питання, як ще будуть опалювати окупаційна влада, і лише 30% фактично цих багатоповерхівок на сьогоднішній день отримують теплоносій. Ну, зокрема, починають вилазити якість, а точніше її відсутність ремонтів, які було проведено, капітальних ремонтів, тому що багато будинків досі стоїть з розібраними дахами. Йдуть дощі, дощі йдуть у людей безпосередньо в квартирах. Дуже багато людей продовжують жити в руїнах, тому ситуація не виглядає спокійливою. Саме тому зберігається тенденція на вихід з Маріуполя достатньо великої кількості. Людей виїжджає більше, ніж заїжджає туди. Ну і знову закінчується власна інвентаризація, яку проводять окупанти на сьогоднішній день житла в Маріуполі для того, щоб остаточно позбавити містян, які знаходяться в евакуації, або містян, які знаходяться в місті і втратили документи, фактично право на житло, і в будь-який спосіб, да, випхнути українців з Маріуполя, а їх місце продовжують, на жаль, завозити громадян Російської Федерації. Достатньо великої кількості їх вже понад 55 тисяч знаходиться в Маріуполі, і, на жаль, їх кількість продовжує зростати. А щодо тих будинків, які вони кілька будинків побудували, так би мовити, для картинки, вони їх постійно показують, туди хоч когось заселили? Ну, когось. Це, я би сказав так. Ну, давайте про цифри. Та, це буде, мені здається, найбільш показово. Всього заселено 2,5 тисячі квартир.
побудована і має бути здатна в експлуатацію цього року 4300 квартир. Тобто фактично лише 50% від того, що вони будували заселені на сьогоднішній день. Причини називаються різні, абсолютно різні, чому люди не продовжують заселяти. Постійно люди отримують відмову від окупаційної влади під різними вигаданими фактично привідами, але люди продовжують жити або в інших маріупольців, або в руїні, або взагалі будь-де. Пане Петре, у порт Маріуполя зайшов ще один балкер Російської Федерації, який мав вивезти врожай соняшника. Чи є взагалі можливість блокувати такі дії окупантів? Ну, на сьогоднішній день з ніякими зовнішніми фактичними діями це неможливо. Ну, якщо вони почнемо топити балкера безпосередньо в акваторії порту, враховуючи, що це цілком логічна військова ціль, тому що вона дійсно зараз той балкер для вивозу вугілля, зокрема, починає погрузне з навантаження в акваторії порту. Однак не лише балкери і ці суда класу «Річка», «Море», вони ж завозять вантажі щонайменше подвійного призначення, зокрема бетонні пліти, які використовуються для облаштування укріплень і лінії оборони, які будують вони по Донецькій і Запорізькій області. Тому, ну хіба що так, і ніякий інший спосіб блокувати їх в акваторії Азовського моря фактично на сьогоднішній день неможливо. А щодо промисловості, от щось взагалі відновлюється? Тому що, наскільки я знаю, в Луганській області там вже майже всі шахти не працюють. Максимум це там на відкачування води. А от в Маріуполі взагалі вони щось відновлюють? Вони збираються якось це піднімати? Ні, не відновлюють, не збираються, лише балачки. Я власник усієї окупованої території Донецької області. Ну, зокрема, про що можна казати, якщо вони дуже гордо і дуже показово вантажили на судно всю металопродукцію, яку вони начебто виробили за цілий рік роботи протягом 2022 року по всій Донецькій області. Це всього там було 1000 тонн. Фактично металічного проту, арматури. Тобто це каже про єдине, що нічого там не працює, навіть те, що працювало до початку окупації. А з урахуванням, що в Маріуполі те, що працювало, воно ще розтрощено. І з огляду на ті металургійні і промислові підприємства, які залишились по інших містах Донецької області ще 2014 року, нічого там не зроблено. Хоча воно, знов ж таки, наголошую, воно працювало на початок. Тому стає зрозумілим, що нічого не буде відновлено, принаймні на ближчі роки. Ну і власне сама економіка Росії, то є підказка для того, тому що їм немає потреби інвестувати в ще одно виробництво того, чого вони можуть продати за кордон, а в них перевиробництво власне. Тому як не відновлювалися, ніяка промисловість так відновлюватися не буде. А щодо примусової паспортизації, чи триває вона в Маріуполі? І що от з тими людьми, які відмовляються брати паспорти Росії? Ну, фактично триває. І фактично росіяни самі попали в капкан власної паспортизації, тому що не можуть забезпечити темп і ту кількість паспортів, яка необхідна мешканцям Маріуполя. Це викликає певні проблеми безпосередньо для мешканців Маріуполя. Тому що навіть систематично росіяни вмикають режим, коли, наприклад, за відсутність російського паспорту неможливо отримати ліки для людей, які мають хронічні захворювання. Щодо відмови, ну, власне кажучи, публічно відмовлятися від отримання паспорта в Маріуполі неможливо. І ми не радимо це нікому робити, тому що одразу за цим йде, власне, арешт. А ті люди, які залишились на сьогоднішній день без російського паспорту, ну, пробують виживати так, як є. Однак їх кожного дня стає менше, тому що, на жаль, на території окупованого Маріуполя, Маріупольського району, наявність російського паспорта – це є необхідною умовою виживання. Пане Петре, ще дуже одне цікаве питання. Окупанти звільнили призначеного росіянами Олега Моргуна. Які можуть бути от причини цього раптового звільнення? І чи вплине це рішення на ситуацію в місті? Ну, я би не робив на цьому наголос, тому що це фактично не звільнення його, а перепризначення. Це така собі гра в демократії на території, на окупованій території з російськими правилами, тому що це банальна процедура. Його звільнюють, як, умовно кажучи, гауляйтера назначеного.
незаконно обрана Маріупольська міська рада, чи міська рада Маріупольського округу, як вони її називають, має його наново обрати за поданням від Пушиліна. Таке подання вже існує. Є указ про призначення його тимчасово виконуючим обов'язки. Тобто, фактично, це просто бюрократичне процедурне питання. А люди не задоволені дуже його роботою. Це не дивно, з огляду того, що ми, наприклад, з вами тільки що розмовляли про опалення. Це одна ситуація. Інша ситуація, що сам Пушиліна задоволений, вони з 2014 року товаришчують фактично з початку окупації, поки Маргун очолював там Новоазовську окупаційну адміністрацію. Зокрема, він дуже має тісні і плідні зв'язки з ФСБ, які контролюють Маріуполь. Тому там не буде його зняття, це точно, і заміни поки що теж не буде. Пане Петре, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя.